Пам'ять загиблих партизанів Другої світової війни у Кропивницькому вшанували на меморіальному комплексі «Фортечні вали». Представники міської і обласної влад, військовослужбовці поклали квіти до могил підпільників, які діяли в роки війни у тодішньому Кіровограді. В місті Кропивницькому залишилося два партизани. Вони ще в роки світової війни були дітками, але разом з своїми батьками брали участь в партизанському руху. Це Довженко Валентина Семенівна і Анастасів Іван Федорович. На меморіальному комплексі учасників партизанського руху не було. Їх вітали вдома. Ми дякуємо за той подвиг, який ви зробили, ваші батьки зробили. І, ну, перш за все, вам це міцного здоров'я і ще довгих, активних років життя. Хай у вас все буде гаразд. Ну, а нашій країні перемога. Кропивничанка Валентина Долженко – донька командира партизанського загону Семена Долженка. У 1941 році, коли почав діяти загін, їй було 4 роки. В загоні була мама та двоє старших братів. Связь німцям різали. Німці поняли, що проводку зрізають, положили в землі кабель. Ну і землі їм портили той кабель. Загін діяв з 1941 по 1943 роки на території 4 районів Кіровоградщини. Нарада у лісі. Коли воїнська частина підступила вже до Федоря со Знаменки, освобождала, а тут пройшло соєднання 252-ї стрілкової дивізії з партизанським загоном. Батько передав боєздатних людей, усе вооруження, обоз. Після війни, каже Валентина Долженко, батько писав спогади про свій загін, в якому було майже 250 людей. Він хотів видати книжку про це все. Тут іде його автобіографія, як завзивався партизанський отряд. І далі про операції, які партизани, про бої, про все, з його лічною підписю. Скільки партизанських загонів було на Кіровоградщині, точно невідомо, каже історик Борис Шевченко. Якщо ми будемо і послуговуватися радянською історіографією, то це там будуть ледве не сотні якихось загонів масштабу України. І якщо я не помиляюся, в нашому краї там півтора десятка їх. Історія радянського руху опору, вона є однією з найбільш сфальсифікованих тем історії Другої світової війни радянською історичною наукою. Тому що вони прагнули показати, що от весь народ, який потрапив під окупацію, був керуємий комуністичною партією, отак в пориві почав чинити опір німецькій владі. Насправді це було не так. Звичайно, рух опору був, і ми не повинні забувати подвиг тих людей, які дійсно боролися, ризикували своїм життям проти німців. Валентина Долженко мріє надрукувати книгу спогадів батька про життя партизанського загону. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.